Цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови для учнів сіл Виноградівського району виявилось досить складним випробуванням. Прикордонне селище з Угорщиною Вилок показало одні з найнижчих результатів порівняно з іншими селами. Втім, така ситуація цілком закономірна, оскільки більшість жителів у повсякденному житті спілкується угорською мовою. Чи нормально розумієте українську мову? Не нормально, чуть-чуть. А чому? Бо я мадяр казати. А як ви думаєте, ви маєте знати українську мову, живучи в Україні? Так. Маємо мати, ні? Українська школа. Так, а як він розуміє мову? Та вже добре розуміє. У селищі Вилок діє дві школи – україномовна та угорськомовна. Поспілкуватись із керівництвом угорськомовної не вдалося. Та все ж самі викладачі, хоч і не на камеру, проте діляться своїми проблемами. Це Вилоцька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2. Тут навчають саме угорською мовою. Самі вчителі погоджуються, і справді рівень знань української у селищі та й, зокрема, у школі дуже низький, оскільки діти виховуються в угорськомовних сім'ях і інколи державну мову навіть не розуміють. Інша школа, згідно із результатами цьогорічного ЗНО з української мови, показала кращі результати. Кількість угорськомовного та україномовного населення в школі варіюється у співвідношенні 70% на 30%. Вчителі стверджують, що роблять усе можливе задля покращення рівня знань учнів. У нас цього року було 18 учнів, які навчалися в 11 класі. Із цих 11 учнів один учень не склав, але він мав відповідну оцінку – одиниці. У нас є один високий бал, 5 або 6 чоловік достатнього рівня і середній рівень. Чесно кажучи, складно і нам, і дітям складно. Діти дуже старають, викладають всі свої сили. Ну, хтось хоче вчити, хтось вчить, дуже все старають. Ми українці, патріоти і всі маємо знати, я думаю, українську мову. Добре розумієш українську? Та розумію. Трошки, так? Так. Треба дітям у вашому віці, живучи в Україні, знати українську мову? Звісно, це наша батьківщина. Державну мову треба знати, так. Люди, які яку мову знають, таку розмовляють. А чи треба знати українську? Треба. І селище Вилок таке у районі не одне. Загалом рівень володіння українською мовою на Виноградівщині не надто високий. Позно у нас по району останні роки відслідковується тенденція до зниження показників у цьому напрямку. На жаль, ця ситуація стосується і взагалі нашої області, а не тільки району. І в цьому напрямку треба діяти. Тож виправити ситуацію таки можливо. Вирішення проблеми і в посиленні української мови у школах, де більшість учнів розмовляють угорською. Є, наприклад, угорськомовне населення, тобто є села, де більш акцентується увага на і їм легше спілкуватися угорською, тому немає такого сильного зосередження, люди виїжджають жити за кордон і там відповідно і навчаються. Тому для них, мабуть, рідною є угорська мова. Хоча неприпустимим є той варіант, що ми знаходимося в Україні, наші діти вчаться в українських школах, то відповідно, я думаю, що рівень знань, я не говорю про точні дисципліни, це математика, там геометрія, алгебра, але я говорю виключно про гуманітарний напрямок, то українська мова у всіх селах і в місті мають показувати найкращі результати. Закарпатці розуміють, що державну мову знати потрібно. Погоджуються з цим представники різних національностей. Українську, закарпатську, гуцульську, румунську, венгерську. У нас Україна, то державна мова має бути українська. На який хочуть, як говорять, а українська має бути державна. Чиновники ці всі мають говорити українською мовою. Українське повинно бути розмова, так? В школі, так, я думаю, що по-українськи, може, треба, щоб розмовляли діти. Тому спілкуємося румунською, звісно, румунська мова вдома. А так, що потрібно українську, всюди треба українську мову. Державна мова має бути українська, і, ну, щоб можна було і говорити на угорській мові. У фойє Тячівської ЗОШ 1-3 ступенів з угорською мовою навчання імені Шимона Голеші поряд з угорським прапором – український. Учениця нашої школи, де батько брав і служив, зібралися речі від діточок, це харчові продукти, одежа, взяли, переслали бато. Українці, угорці, румуни, росіяни, поляки та представники інших нацменшин не тільки здавна живуть та розуміють одне одного на Тячівщині, а й захищають рідну Україну на Сході у зоні бойових дій АТО. Виходячи з тої кількості призваних, ну, я думаю, порядка 20-25% представників національних меншин проходять військову службу і за контрактом, і, повторюсь, за
військову службу, українська мова державна має бути однозначно. Громадяни України, незалежно від національностей та мови, якою говорять, захищають свою державу – Україну на Сході. Але чи можна збудувати повноцінну та сильну державу без знання державної мови всіма її громадянами та без широкого її використання у всіх сферах суспільного життя? Однозначно, що ні. Вивчення та знання державної мови в Україні – одна з основ, якої повинні дотримуватися всі її громадяни. Тому дивує позиція окремих політиків, які на словах заявляють про патріотизм, а діями, зокрема, і голосуванням та ставленням до змінено закону про освіту доводять протилежне. Очевидно, що справжній патріотизм та прагнення мати свою сильну незалежну українську державу не повинні вимірюватися голослівними заявами, а підтверджуватися реальними справами. Чому тоді виникають суперечності довкола закону про освіту у контексті вивчення державної мови? Чому ті, хто на ВІП-машинах приїздять до комфортної зали Верховної Ради, на все готове, не готові віддавати свій голос за одну з основ побудови держави? Чому дії окремих політиків стають баластом, що тягне країну назад? Чому всі ці питання, які не хочуть розуміти державні мужі, найняті на роботу людьми пересічні громадяни вирішують без зайвих мудрувань? Питання, очевидно, риторичне.